Вітаю вас, глядачі каналу «Завжди смачно». Сьогодні готую салати з цікавою назвою «Сніжок», тож кому цікаво, запрошую до перегляду. Перед тим, як формувати салат, я займуся підготовкою продуктів. Курочку замаринував, спік та нарізаю дрібними кубиками. Філе куряче можете спокійно замінити на інше м'ясо. Кубиками нарізаю огірочки. Підійде спокійно 1-2 огірочка. На дрібній терці натираю 150 грам сиру. Відварив 6 яєць та відділяю білок від жовтка. Беру білок та натираю його на дрібній терці і відкладаю в сторону. Тепер починаю формувати салат. На дно висипаю курочку, зверху додаю майонез та ущільнюю. До речі, кому цікаво, майонез я використовую домашній. Посилання на нього залишу вверху відео. Додаю банку кукурудзи, зверху майонезу та ущільнюю. Це один із тих салатів, який ідеально підійде для вашого святкового столу, ну або просто поїсти. Після цього додаю огірочки, зверху майонез та ущільнюю. Зверху посипаю натертий сир, додаю майонез та знову ущільнюю. Тепер подрібнюю жовток, зверху знову додаю трішки майонезу. Друзі, я також нагадую, що в своїх відеорецептах я показую процес приготування таким, яким він є, без жодних прихованих фішок і тому подібне. І тепер зверху посипаю білком. Його я не ущільнюю, майонезу не додаю, а залишаю таким, як є. Ось і все, салат готовий. Але зараз найголовніший момент – витягнути форму. Ось так, не розвалився. Ось, будь ласка, гляньте, як він виглядає. На момент озвучення відео ми вже його з'їли. І я вам скажу, вдома він усім сподобався. Що ж, дякую вам за перегляд відео. Всім смачного та до нових зустрічей!